Російські загарбники розпочали розправи над жителями сіл поблизу окупованого Маріуполя. Їм допомагають місцеві колаборанти, повідомив напередодні радник мера міста Петро Андрющенко в Телеграм. Ну і зараз він на прямому зв'язку з нами. Пане Петре, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, розправи, які розпочали російські окупанти, проти кого вони? Ну, фактично, вони спрямовані проти проукраїнського налаштованого населення, яке залишилось в окупації, зрозуміло, і є в них певна мета. Тобто мова йдеться взагалі про ситуацію, яка вже майже 3 тижні триває на території Маріупольського району. Це, на щастя, поки що не стосується так сильно самого Маріуполя, тому що, здається, там вже неможливо посилити репресії більше, ніж вони встановлені. Мова йдеться про Маріупольський район. В Маріупольському районі окупанти проводять третій тиждень зачистку. Зачистку такого рівня ми ще не бачили, принаймні, в сільській місцевості. Триває вона по 2 дорогах. Спочатку почалося. Це перша дорога з Урзуфа, ну, з селища Мамуша до Бердянську, так звана стара дорога, тобто яка йде вздовж узбережжя Азовського моря. І стандартна дорога, яка йде з Мамуша до Бердянська, як частина сухопутного коридору в Крим. Тобто по цих 2 дорогах від села до села почали рухатись окупанти. Панти закривають, зачиняють село на декілька днів, фактично на в'їзд, на виїзд, йдуть по хатах і з обшуками, з допитами, з арештами, з поліграфами. Ми думали, що вони будуть просуватися ближче в бік Маріуполя і ближче в бік Бердянська, тобто в ці 2 сторони. І думали, що в такий спосіб вони пробують унеможливити фіксацію переміщення саме в першу чергу військової техніки або до чогось, до великого перекидання вони готуються. Насправді бачимо, що цього тижня посилення пішло на північ Маріупольського району в його мановській частині. Тобто мова йдеться про наше селище Стародубівка, яке знаходиться майже на кордоні Запорізькою областю і на кордоні з Нікольським районом, як часть Маріупольська. Ну, власне, там знаходиться неподалік від міста Розівка, до речі, у так званому Федорівському лісу. Там знаходиться дуже велике скупчення росіян. Знаходиться воно там давно, тобто ми розуміємо, що в такий спосіб вони намагаються все ж таки провести ефективні контрпартизанські заходи для того, щоб унеможливити удари по їх тилам, для того, щоб ми не могли нанести шкоди не просто їх логістиці, а їх накопиченням, їх базуванню і таке інше. Одночасно з цим ми маємо певну інформацію про те, що там пройшла ротація з боку працівників ФСБ, тому зайшли нові керівники, нові підрозділи ФСБшні, які, мабуть, що пообіцяли своєму командуванню, що цього разу вони точно вичистять Маріуполь з Маріупольським районом від будь-якого українського руху опору. Пане Петре, а що відбувається із людьми, коли до них заходить отака група росіян? Ну, по-перше, відбувається обшук. Обшукують повністю все, домівку. Одночасно, зрозуміло, що передивляються гаджети, тобто мова йдеться в першу чергу про телефони, так само комп'ютери, так само лаптопи, ну, тобто все, що є, що може служити пристроєм передачі даних, скажімо так. Одночасно з цим, знову ж таки, тут, мабуть, що треба казати про саме сумне і про те, що, да, не дарма сьогодні наш президент про це казав, говорячи про окупований Донбас 2014 року. От ми бачимо частково таку ситуацію у нас, тобто про людей. Дуже велика кількість з боку колаборантів доносів. І ми до того от зараз просто бачимо вперше, мабуть, що коли росіяни заходять на подвір'я людей, в яких діти знаходяться в евакуації, ну, наприклад, і якщо ці діти або проходять службу в Збройних силах України, або в правоохоронних структурах, або їх сусіди підозрюють, де деякі, да, які пішли на співпрацю, що діти все ж таки долучились до лав Збройних сил, вони фактично доносять на них. І тому зрозуміло, що людей зазвичай арештують, вивозять селище Мануш на допити, або найближче селище, де вони облаштовують такий штаб. Це залежить від того, де проходила зачистка і чи можна поруч щось облаштувати. Є факти, коли вивозили на поліграф, відправляли людей, є факти арешту, куди люди не повертались вже додому. На жаль, і де вони далі, ну, не зрозуміло. Тобто ми в кращому випадку росіяни будуть застосовувати практику, яку ми вже бачили, що десь вже на території Російської Федерації суди будуть їх засуджувати за екстремізм. Ну, принаймні, в цьому випадку ми будемо мати офіційні дані і далі шукати наших людей цивільних. А якщо люди просто зникли, да, що, а якщо буде, як це в принципі відбувається в значній
нічній частині, коли люди просто зникають в цих катівнях на території Донецької області, а потім десь зникають на тюрмах на території Російської Федерації, ну це окрема історія, окремий біль. Тому що, ну якщо чесно, в нас, ну принаймні, як в цивільної частини Маріуполя, да, ну немає відповіді, що робити далі, як далі їх шукати, коли ми зможемо всіх наших заарештованих і зниклих людей без перебільшення просто в катівнях Російської Федерації познаходити. Злочин, просто злочин чинять росіяни на окупованих територіях. Пане Петре, дякую вам за цю розповідь, дякую, що розповідаєте про те, що відбувається там насправді, на тимчасово окупованих територіях. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з ним говорили про ситуацію, коли росіяни розправляються над жителями сіл поблизу Маріуполя, і це триває вже третій тиждень.